Одеса, хостел «П'ятниця». Вартість двомісного номера тут від 400 гривень, койко-місце в кімнаті коштує від 150. Власник цього та ще більш як 20 хостелів і готелів в Одесі Артур Лупашко розповідає, як із новим податком можуть змінитися ціни. Наприклад, навіть в Одесі є гостели з ціною 70 гривень за добу. Якщо на міській сесії проголосують за 2% для іноземного туриста, то податок цей буде близько 80-90 гривень. І він буде більшим за вартість проживання. З нового року туристичний податок в Україні фіксований і залежить від розміру мінімальної зарплати, а не від вартості проживання, як раніше. Тобто мешканці п'ятизіркового готелю і хостелу заплатять однаково. Стягуватимуть податок із тих, хто орендує квартиру, приватний будинок чи місце в кемпінгу. Але з іноземців і українців вираховуватимуть по-різному. Крім того, податок подобовий і не з номера, а з кожної особи, яка в цьому номері мешкає. За законом, ставка податку для громадян України не може перевищувати 0,5% від мінімальної зарплатні, для іноземців вона у 10 разів більша – до 5%. Але може змінюватися, бо яким буде цей відсоток, вирішуватимуть міські ради. В Івано-Франківську депутати вже проголосували за ставку 0,3% для українців. Це трохи більше, ніж 12 гривень, і 1% – приблизно 40 гривень для іноземців. Раніше сума податку залежала від плати за проживання. Якщо вартість номера в готелі, наприклад, 5 тисяч гривень за 5 діб, турист мав доплатити 50 гривень податку. Тепер ціна залежатиме і від кількості людей в номері. Наприклад, двоє українців, які приїхали до Івано-Франківська на 5 днів, заплатять трохи більш як 125 гривень податку, а двоє іноземців – понад 400. Автор поправок до закону про туристичний збір – депутат Верховної Ради Антон Яценко. Він каже, мета нововведень – збільшити надходження від туризму до міських бюджетів. От, наприклад, міста Києва, хочу сказати. Рахували, якщо два лише взяти готелі, наприклад, готель «Турист» і готель «Салют», вони давали спільно десь приблизно до 300 тисяч гривень на рік. Зараз вони будуть давати майже 2 мільйони гривень на рік. І це дуже добре. Так, це стосується і хостелів для іноземців, чи це стосується і квартири, коли приїжджають псевдоготелі. Знаєте, він готелем не називається, але фактично дає послуги готелю. Депутати Верховної Ради декларують владні структури, що мінімальна заробітна плата повинна постійно збільшуватись. Ну, не може постійно ціна змінюватися в сторону збільшення, бо вона безпосередньо впливає на кінцевого споживача. А кінцевий споживач – це турист. Значить, якщо він буде незадоволений такими умовами гостинності, зрозуміло, ми зменшимо туристичний потік до нашої держави. Тут законодавець він сам спонукає до тінізації готельного бізнесу в Україні. Адвокат Роман Марченко вважає, що податок для українців та іноземців має бути однаковим, а податки для різних категорій готелів, навпаки, мають відрізнятися. Пояснює, чому. Щоб не виходило, що законодавець встановив такі норми, тобто ставка буде така, що турист просто не поїде, або будуть можливі доступні лише там 3-4-5-зіркові готелі, а, наприклад, там беззіркові хостели взагалі не будуть користуватися жодним попитом, тому що через ставку туристичного збору це буде невигідно там зупинятись. Туристичний податок у готелях сплачують у різних країнах світу, він здебільшого залежить від ціни за проживання. У містах України, де податку поки що не узгодили, відповідно до податкового кодексу, туристи можуть платити за старими правилами, каже адвокат Роман Марченко, тобто від 0,5% до 1% від вартості проживання. Інна Мельник, Валентин Блях, Владислав Тягун та Андрій Козюра. Новини Поділля Центр.